Жінка і сірники. Де вона тепер, ця жінка, що так карколомно змінила моє життя? Із меланхолійної задуми мене вирвав маленький хлопчик, що ходив пляжем, пропонуючи кокоси. Океан переді мною, гори на видноколі, заповнений людьми пляж, пістрявість купальників, пляжних парасольок, серфінгісти у воді, величезні кораблі, що заходять у порт, жовтизна піску і блакить неба. Усе це виглядало настільки перфектно, що лише я на цій досконалій картині здавався собі зайвим. Я думаю, що ця книжка буде свого роду відкриттям, оскільки це зовсім інший настрій, зовсім інша стилістика і навіть зовсім інша довжина речень. Якщо «Карбід» був кримінальною трагікомедією, так, десь іскрометною, а десь обурливою, то «Кімната для печалі» – це дуже рівна книжка. І вона, в принципі, була дописана в мене трохи раніше, я був готовий її презентувати раніше, але ми подумали з видавцем, що найкраще буде її презентувати восени. От, щоб чим гірша погода, тим краще для цієї книжки. Можливо, через те, що вже довгий час я віршів не пишу. Якісь тексти або якась стилістика із поетичної мови, вона десь перекочує у прозовий текст. І тому, скажімо, якщо «Карбід» був такою десь почасти брутальною прозою, так? Тому що там були якісь такі ситуації, які обурювали читача, які йому не подобалися, то «Кімната для печалі» – це книжка, в якій, навпаки, часто, мені здається, що часто занадто затишно. Вона вийшла настільки рівною, що її справді можна читати як роман. Роман, в якому головний герой – це не персонаж, якого звати, наприклад, Рудольф, і не місто, де відбувається дія, чи не місце, а стан. Це роман про самотність, так, в 11 таких відтинках, не пов'язаних між собою, але насправді за оцим настроєм книжки, за атмосферою, ми можемо відтворити, як от склавши із друзок таку цілісну мозаїку. І це про самотність, але таку меланхолійну, приємну самотність.